День добрый! А зараз порозмовляем о спорте. Спорт – то здоровье, спорт – то сила. И, направде, то найлепше, чим ще може займовать чоловік в житті. Отож, дисципліни спортивні – сьогоднішня наша тема. Чоловік, который управляє спорт, називає спортовець – спортсмен. Чоловік, который активно управляє спорт, і то є його заводом, називає заводник. Беже учав в заводах, бере участь у спортивних змаганнях. А зараз порозмовляємо на темат гер, на тему ігор спортивних. Отож, головним компонентом, головним знарядом є м'яч, а це буде півка. І тепер порозмовляємо про ті спортивні ігри, до яких ми використовуємо, власне, цей м'яч. Якщо мова йде про футбол, назвемо його півка-ножна. Єжелі гриваме тон півком в воді, назвемо то грем півка водна. А це водне поле. Єжелі жуцами півка до брами, втеди назвемо півка ренчна гандбол. Так, і зараз порозмовляємо ще з вами о грах розпоширених, в яких користами півки. Назвемо те гри щатковка, волейбол, бо через сітку перекидаємо м'ячик. Далі мами кошиковка, кошиковка, баскетбол. Третя гра то теніс. Теніс може бути просто, а може бути столовий. Пінг-понг ще називаємо його. Добре, далі о грах спортових, до яких не стосуємо півки, до котрих не використовуємо м'яч. Це джудо. Дзюдо. Далі, атлетика то летні гри. Атлетики теж ділимо. Атлетики маємо легко і та, яку називаємо в українській мові тяжка атлетика. В язику польським то бжмі подношення тяжарів. Далі, маємо теж в олімпіаді жеглярство. Жеглярство – вітрильний спорт. Також маємо звичайство від України в шермірце – фехтування. Маємо двох знаних вибідних боксерів на Україні – бокс. Нарчарство – лижний спорт. Маємо теж вьошлярство – веслування. Далі маємо теж звичайство в наступній дисципліні спортовій, а ту жут – метання. Жут може бути диском, ощепом або ще молотом. І позостало ще нам власне порозмовити о скоках. Скоки, стрибки. Скоки можуть бути вдаль, в довжину, можуть бути виш. Могуть бути ще стичка, це з жердиною, і з трамполіни, з трампліна, до води. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про спорт і не тільки, щиро запрошуємо вас на наші заняття до компанії «Євростаді».